Шановні мешканці Софійської громади, у цей весняний день хочу привітати вас із великим святом, святом Великодня. Бажаю вам, вашим сім'ям щастя, здоров'я, успіхів. Бажаю, щоб в вашій хаті завжди була тиша, злагода і взаєпорозуміння. Фінансового достатку вам, всього найкращого вам і вашим близьким. Ще раз із святом. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!